Старосинявське НВК – одна із двох опорних шкіл у районі. Тут навчається понад 400 дітей. Директор навчального закладу Олександр Ткачук каже, після реформи за рахунок державної субвенції вдалося покращити матеріально-технічну базу школи. 6 інтерактивних кабінетів з інтерактивними дошками, 2 кабінети з мультимедійними дошками, проведено мережу інтернет, швидкісний інтернет. Все те, що необхідне для покращення якості освіти, все є. Мультимедійне інтерактивне обладнання встановили в кабінеті хімії, розповідає вчителька Олена Антонівна Сліпецька. Є ютуб, є відео, можна побачити дослідів через мультимедійну дошку. Але дуже цікаво, дітям все одно дуже цікаво працювати на парті і робити вживу дослід. Тому я рахую саме великим досягненням те, що школа поповнена дуже великою кількістю реактивів. Опорною ця школа стала у 2016 році. До цього, каже начальник відділу освіти виконкому Старосинявської селищної ради Олександр Позорук, навчальний заклад не ремонтували більше 30 років. Майже 2,5 мільйони гривень, які, як субвенцію виділив державний бюджет, використали і на капремонт актової і спортивної зали. Саме перше, що ми зробили, це замінили 105 вікон і 6 дверей. Потім в нас був в жахливому стані спортивний зал, також актовий зал, і ми решту коштів використали на ремонт спортивного і актового залу, а також 700 тисяч на придбання кабінетів. Учениця школи Яна Гавришко займається легкою атлетикою у відремонтованому спортзалі. Раніше, розповідає, умов для занять не було. Підлога була, доски були гнилі, прогнивші, також не було світильників, були побиті трохи вікна. Взимку ми займалися в класах, грали шахмати, шашки. Тепер же у Старосинявському НВК займаються і учні місцевої дитячо-юнацької спортивної школи, каже вчитель фізкультури Василь Криницький. Уроки практично у нас постійно від 2 по 7 урок. Після уроків у нас так починаються секції. Кожен день у нас загружений до вечора спортзал. Таких, як Старосинявська опорна школа, в області зараз 15, говорить директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олег Фасоля. Опорний заклад – це є перспектива, це є один із шляхів змінити освіту на краще і зробити справді якісний доступ і рівний доступ до якісної освіти усім дітям, особливо дітям із сільської місцевості. У цих 15 опорних навчальних закладах навчається майже 6 тисяч учнів. Придбано 34 навчальних кабінети на загальну суму близько 6 мільйонів гривень. Ну і разом з тим, скажімо, створили умови в цих навчальних закладах комфортні для навчання дітей. До діючих опорних навчальних закладів, каже Олег Фасоля, цього року мають додатися 19, зокрема в Красилівському, Хмельницькому і Шепетівському районах. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.